Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Чи дотримуються правил карантину тернопільські заклади швидкого харчування і приватні стоматології, які відсьогодні можуть працювати? Дізнавалися кореспонденти Суспільного. У Кременці 30 підприємців влаштували автопробіг. Вимагали скасування єдиного податку під час карантину. У Тернополі під час карантину зменшилася кількість донорів. Чи вистачає на сьогодні компонентів крові? Жительку Тернопільщини, які перші в Україні зробили рідкісну автотрансплантацію серця, сьогодні виписали з лікарні. Відсьогодні в Тернополі можуть працювати заклади швидкого харчування і приватні стоматології. Заклади харчування мають видавати їжу та напої з собою, а працівники повинні бути в масках, рукавичках і проводити дезінфекцію не рідше, ніж двічі на день. Приватні стоматології мають право проводити термінові операції за попереднім записом. У працівників стоматології мають бути довідки про те, що вони не хворі на коронавірус, і в приміщенні має бути не більше одного пацієнта. Таке рішення ухвалили вчора на засіданні Тернопільського штабу боротьби з коронавірусом. Про це повідомила заступниця начальника відділу охорони здоров'я Тернопільської міськради Ольга Ярмоленко. Наша знімальна група побувала у кількох таких закладах, тож більше про це дивіться далі. У цих кіосках на театральному майдані Тернополя продають каву, чай, паніні і круасани. Власниця одного з кіосків Ганна Чорна каже, не працювали від початку карантину. Зараз готує заклад до відновлення роботи. Ну, звичайно, що фінансові втрати. Якщо ми не працювали, а люди в нас є оформлені, то ну, це само собою. І плюс там товар якийсь закупляли, він ну, все стоїть. Але щоб порахувати наразі, поки що ну, ми не підраховували. Ми працюємо тільки ну, на винос з собою, тобто якщо людина навіть і зайде, то вона забере свій товар і вийде. Тоді наступна людина може заходити інакше, але ну, ми не працюємо. Тернополянин Андрій Яворський прийшов до кіоску, щоб купити каву. Я з самого ранку до роботи прийшов каву попити. Крута штука. Себе в себе відкрило. Через місяць білоруська, шведська, українська, італійська, іспанська системи покажуть, хто був правий, хто був не правий. Ну, я вже вважаю, що треба відкриватися. Все, дякую вам. Лілія Салтикова – бариста. Розповіла, як від сьогодні обслуговує клієнтів. Сьогодні ми вийшли перший день. Дезінфікуємо ми раз в годину все. У нас є спеціальний дезрощин. З клієнтами в рукавичках все. З грошима то ще одні рукавички надіваємо. А це приватна стоматологія на вулиці Юліуша Словацького. Ще дві стоматології на вулиці родини Барвінських також зачинені. Доброго дня, скажіть, будь ласка, стоматологія працює? Ні, клініка зачинена на карантин. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ми зателефонували до одного зі стоматологів Тернополя Андрія Селогорника. Щоб дізнатися, чому приватні стоматології не працюють, він повідомив, що стоматологи радяться із тернопільським штабом боротьби з коронавірусом щодо умов відновлення роботи. Нагадаю, 30 квітня відбулася зустріч підприємців з міським головою Тернополя Сергієм Наделом. Вони вимагали дозволити їм відновити роботу. А 28 квітня підприємці Тернополя влаштували автопробіг на захист малого та середнього бізнесу під час карантину. Це повідомила організаторка автопробігу, голова Тернопільської громадської організації підприємці Галичини Ольга Шахін. За її словами, організували автопробіг члени громадської організації підприємці Галичини. Участь в автопробігу взяли близько 100 осіб. Містом колоною їхали понад 80 автомобілів. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крет. У Бережанах сьогодні відновив роботу продуктовий ринок. Про це повідомив міський голова Бережан Володимир Музичка. За його словами, у місті немає жодного хворого на коронавірус. Директор ринку Михайло Мартинишин розповів, що працюють приблизно 15 магазинів. На цих кадрах видно, що там продають овочі, фрукти, молочні та інші продукти, а також насіння. За словами Михайла Мартинишина, на вході на ринок усім вимірюють температуру і антисептики, дезінфікують прилавки кожні 3 години, каже Михайло Мартинишин. Продавці працюють на відстані близько 3 метрів один від одного і загороджені прозорою плівкою. Вони в масках і рукавичках. Покупців також пропускають лише в масках. Начальник Бережанського районного управління Держпродспоживслужби Андрій Гудзеляк розповів, що роботу ринку відновили відповідно до постанови Кабміну. Сьогодні комісія, яку створила Бережанська міська рада, перевірила дотримання вимог на цьому ринку. Умов карантину працівники ринку не порушують, розповів Андрій Гудзеляк. За його словами, комісія запропонувала
закрити центральний вхід і користуватися запасним, щоб уникнути скупчення людей. Понад 30 кременецьких підприємців влаштували сьогодні автопробіг на захист малого і середнього бізнесу під час карантину. Про це повідомив організатор заходу Роман Пшевлоцький. За його словами, автопробіг відбувся від кільця на в'їзді до Тернополя і до будівлі Кременецької міської ради, де відбувалося засідання виконкому. Колона автомобілів рухалася із дотриманням дистанції, каже Роман Пшевлоцький. Підприємці з машин не виходили, аби не порушувати умов карантину. За його словами, вимагали скасування єдиного податку під час карантину. Ми наполягаємо на скасуванні єдиного податку за квітень-травень місяць. Через те, що ми в ці місяці практично не працюємо, не отримуємо доходи, а єдиний податок і треба сплачувати. В нас також є сім'ї, яких треба кормити. Деякі підприємці, багато мають найманих працівників, в яких теж закінчуються певні засоби існування. Виконком міської ради перенаправив наше звернення на сесію міської ради, яка відбудеться 7 числа. Міська рада та підприємці Кременеччини звернуться до Кабінету міністрів, до президента України з проханням розробити алгоритм підтримки для малого та середнього бізнесу. Через ситуацію з захворюваністю на коронавірус у Кременецькому районі підприємці зняли одну з вимог, саме про надання дозволу на початок роботи закладів громадського харчування, розповідає Роман Пшевлоцький. Деякі підприємці звернулися з вимогою відкрити бізнес. Під час обговорення, що в нас в Кременці є певні спалахи коронавірусу, підприємці дійшли до єдиного висновку, що ми готові почекати ще до 11 числа, з якого починається послаблення карантину. Тим часом від сьогодні Кременецьку філію служби зайнятості закрили на карантин. Таке рішення прийняв Кременецький оперативний штаб, бо цими вихідними коронавірус виявили у двох працівників філії. Про це повідомив директор обласного центру зайнятості Василь Олещук. За його словами, в одного із фахівців було прикореневе запалення легень, зробили ПЛР-тест і виявили коронавірус. Інший захворів, коли був у відпустці. Ця людина не контактувала зі співробітниками, каже Василь Олещук. Також він розповів, куди звертатися жителям Кременецького району за послугами служби зайнятості. Вся та робота, яку проводила Кременецька філія, ми беремо на себе Тернопільський обласний центр зайнятості. На сьогоднішній день є наказ обласного центру зайнятості, де призначено виконуючого обов'язки директора філії Кременецької. Так же само і спеціалісти, які відповідають за ту чи іншу ділянку роботи. Якщо людина хоче скористатися послугами служби зайнятості, вона заходить на сторінку Тернопільської обласної служби зайнятості. Там є всі номери телефонів, є зразки заяв, зразки документів, які необхідно подати для того, щоб стати на облік служби зайнятості. І скористатися на сьогоднішній день необхідно соцмережами, Фейсбук. Василь Олещук каже, з початку карантину кількість дистанційних звернень до обласного центру зайнятості зросла з 5% до 25%. Як повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Панич, уже встановили коло контактних осіб хворих на COVID-19 Кременецької філії служби зайнятості. Це 20 її працівників. Серед відвідувачів філії контактних немає, тому що працівники із ними спілкувалися через віконечко. Усім 20 контактним особам уже зробили ПЛР-тести, матеріали передали до обласного центру зайнятості і результати будуть відомі завтра близько 13-ї години. Володимир Паничев каже, остання хвора на роботі була 1 травня. За контактними особами лікарі проводитимуть медичне спостереження до 14 травня. У Кременецькій філії служби зайнятості вчора провели дезінфекцію. У 27 жителів області виявили коронавірус за останню добу. Про це повідомила епідеміологиня обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. Найбільше випадків, за її словами, зафіксували в Кременецькому районі. Там на COVID-19 захворіли 14 осіб за добу. Також 7 нових випадків лабораторно підтвердили в Тернополі, 3 в Чортківському районі та по одному випадку в Тернопільському, Теребовлянському і Шумському районах. Загалом в Кременецькому районі 270 осіб лабораторно підтверджених випадків, а в місті Почаєві 100, саме в тому числі в місті Почаєві 140. Інтенсивний показник, тобто показник захворюваності на 100 тисяч населення перевищує в 4,5 рази середньообласний. Питома вага захворюваності на ковід мешканців міста Почаєва становить практично 52% від
всіх лабораторно підтверджених випадків в Кременецькому районі. Тобто маємо дещо більше половини всіх хворих, це саме в Почаєві. Більше третини людей, в яких виявили коронавірус за добу, медики, розповіла Світлана Маціпура. За її словами, захворіли 12 медиків, 6 в Кременецькому районі, 3 у Тернополі в онкодиспансері, 2 у Чортківському районі і 1 в Теребовлянському. На сьогодні коронавірус виявили у 221 медичного працівника Тернопільщини. Видужали від COVID-19 за добу 13 осіб. Від початку пандемії одужали 172 жителі області, 15 осіб померли, повідомила Світлана Маціпура. В області коронавірус виявили у 923 осіб, з них 862 дорослих і 61 дитина. За добу працівники лабораторного центру провели 281 тест методом полімеразно-ланцюгової реакції. Загалом цим методом в області обстежили 5643 людини. На сьогодні статистика по районах виглядає так. Як сказала Світлана Маціпура, найбільше хворих залишається у Кременецькому районі. Там 270 хворих, у Монастириському – 183, у Шумському районі – 108 хворих. У місті Тернополі – 81 лабораторно підтверджений випадок COVID-19, у Бучицькому районі – 62 випадки, у Чортківському – 53, у Заліщицькому – 43, у Козівському районі – 25, у Лановецькому – 19, у Збарицькому – 14 випадків, у Борщівському та Гусятинському і Тернопільському районах по 13 випадків COVID-19, у Теребовлянському – 11, під Гаєцькому – 5, під Волочиському – 4, у Бережанському та Зборівському районах найменше хворих, там по 3 випадків. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 366 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 12697 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 1875 пацієнтів одужали, померли 316 людей. Серед інфікованих 2479 медиків і 881 дитина. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше на сьогодні залишаються у Чернівецькій області, там 1948 хворих, далі йде місто Київ, 1583 хворих і на третьому місці Івано-Франківська область, там 1015 випадків. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці, 923 випадки і найменше хворих у Луганській області, 38. 24 донори здали кров в Тернопільському центрі служби крові за останні 2 дні. Це вдвічі менше, ніж у такі ж дні до карантину, розповіла Суспільному завідувачка відділу заготівлі крові і компонентів Віра Монастирська. Жінка каже, загалом під час карантину в Тернополі зменшилася кількість донорів на третину. Для порівняння, до карантину в обласному центрі служби крові за місяць було в середньому 800-900 донорів, зараз їх є 250-300, каже Віра Монастирська. За її словами, на сьогодні область компонентами крові забезпечена на місяць, але її потрібно заготовляти щоденно. Як це відбувається, Марія Котенко бачила. Це відділ заготівлі крові і компонентів. Тут донори здають кров. Тут її перевіряють, розділяють на еритроцити та плазму. Іванна Присяжнюк стала донором вперше. Я допомагаю своїй знайомій, в неї хрещенник хворий раком крові. Я вирішила допомогти, здати йому кров. Зроблю, чесно, був мандраж, аж проснулася 5:30. Але ні, не страшно, відчуваю себе комфортно і знаю, що це для доброї справи, то дуже добре. Про те, що потрібні донори, студентка Олеся Липак побачила у соцмережах. Вирішила нарешті наважитися і здати. Бо ще раніше хотіла, зареєструвалася на донору, я і так думала про це, а тепер вирішила здати. Так, якщо буде все добре, добре себе почуватиму, то планую надалі бути донором. Завідувачка відділу заготівлі крові і компонентів Віра Монастирська розповідає, наскільки зменшилась кількість заготовленої крові за останні 3 місяці. Взяти до порівняння кількість переробленої крові, то за лютий в нас було 303 літри, за березень 193 літри. І за квітень 137 літрів. Тобто зменшується, йде динаміка до зменшення. Це відділ експедиції. Тут у спеціальній камері зберігаються 55 літрів еритроцитної маси. Це обстежена кров, яку відправлять у лікувальні заклади, каже медсестра Світлана Найда. 42 дня зберігається еритромаса. Ми маємо найстарішу від 30 березня і по вчорашній день. Звідси проводиться видача обстеженої крові по всіх лікарнях області, які роблять замовлення, ми видаємо.
Виконувач обов'язків генерального директора Тернопільського центру служби крові Петро Лученко каже, що кров можна здавати з 9:30 до 13:00 людям від 18 до 60 років. З початку карантину кількість людей, які добровільно виявили бажання здати кров, зменшилась приблизно 2,5-3 рази. Мої люди настрашені, бояться, думають, що можна когось заразити або самому заразитися. У нас заразитися практично неможливо. Ви це бачите, у нас все одноразове, міряється температура, лікарі оглядають, кому можна, кому не можна. За словами Петра Лучанки, усім відвідувачам центру крові перевіряють температуру та міряють тиск. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Пенсіонерам Тернопільщини розпочали виплачувати перераховані пенсії. Про це повідомила начальниця управління застосування пенсійного законодавства Пенсійного фонду області Світлана Руцька. За її словами, більше 197 тисячам пенсіонерів області підвищили пенсію в середньому на 131 гривню. Пенсійні виплати перераховано із застосуванням коефіцієнта збільшення середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачені страхові внески, яка враховується для обчислення пенсій в розмірі 1,11%. На Тернопільщині такий перерахунок проведено автоматично, без особистого звернення громадян. Близько 253 991 отримувачу пенсій. З них отримало підняття більше 197 тисяч отримувачів пенсій, а це 77,6% від загальної кількості усіх отримувачів пенсій в Тернопільській області. Середній розмір підняття пенсії становить 131 гривня 26 копійок. Також варто наголосити, що для осіб, які отримують пенсію відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і мають необхідний страховий стаж роботи для жінок 30 років, для чоловіків 35, їхній розмір пенсії не може бути менший, ніж 2100 гривень. 4 травня Головним управлінням Пенсійного фонду України в Тернопільській області розпочали виплати пенсій проіндексованих шляхом зарахування на поточні рахунки в банку і через акціонерне товариство «Укрпошта». Нагадаю, постанову про перерахунок пенсій у травні Кабмін прийняв 1 квітня цього року. Загалом в Україні пенсію перерахували 9 мільйонам 900 тисячам пенсіонерів. З них підвищення отримали 8 мільйонів 360 тисяч осіб. Середній розмір підвищення пенсії по Україні – 259 гривень 41 копійка. На пенсійні виплати в травні з держбюджету спрямували 4,7 мільярда гривень. З початку місяця профінансовано пенсії на суму 7,3 мільярда гривень. На Тернопільщині потреба на пенсійні виплати на травень становить 753 мільйони 53 тисячі гривень, розповіла Світлана Руцька. Жительку Тернопільщини Галину Красницьку, якій першій в Україні провели аутотрансплантацію серця, виписали з лікарні. Суть цієї операції полягала у тимчасовому видаленні серця, зменшенні його в розмірах, проведенні заміни клапанів і повернення серця у тіло пацієнтки. Операцію жінці зробили у Львівському військовому госпіталі. Сьогодні, коли минає місяць від моменту проведення трансплантації, пацієнтка повертається додому. Галина Красницька сьогодні залишає лікарню. Почуваюся я набагато краще, чим було до операції. Вже зовсім не те, що було. Вже я живу. Галину Красницьку зустрічає донька. Другий день народження. Врачі подарували ще шанс на життя. Ну, словами важко сказати. Вдячність висказати. Завдячую їм життям. Пацієнтку із Тернопільщини прооперували 6 квітня. Пройшло 4 тижні після операції, пацієнтка просто зовсім вона виглядає по-іншому навіть. Говорить без задишки, ходить, рухається, є добрий апетит, нормальні фізіологічні відправи. Тобто пацієнтка вертається до нормального життя. 15 років тому у Галини Красницької діагностували ревматизм серця. Це була ревматична хвороба, багаторічна ревматична хвороба з ураженням, критичним ураженням двох клапанів серця, мітрального і аортального клапанів. І як вже додаткове ускладнення розвинулося, розширилося ліве передсердя пацієнта. Жінці провели автотрансплантацію серця з редукцією передсердя та заміною клапанів. Операція тривала 7,5 годин. Ці операції в Україні до цього часу не проводилися.
в нашому центрі нам вдалося це зробити вперше. Якщо брати в загальносвітовому масштабі, це теж надзвичайно рідкі операції, тому що рідка патологія. Кардіохірург Володимир Мороз, який проводив операцію, каже, що попереду у пацієнтки період реабілітації. Я думаю, тижні 3-4 вона ще буде відновлюватися інтенсивно, а в подальшому вона повинна вернутися до нормального життя, відповідно до свого віку. Вона досить ще молода жінка і 65 років. Мусить бути активною, робити все, що їй подобається. Оксана Цихоляс, Олег Реп. Новини на Суспільному. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.